Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає UA «Українське радіо Дніпро». В наступному році у Дніпрі на з'їзді Центрального мосту планується замінити зливову каналізацію. Про це UA «Українському радіо Дніпро» повідомив головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови та його заступників Дніпровської міської ради Антон Андрієнко. Як повідомив суспільний мовник Дніпра, гроза та шквальний вітер у ніч на 21 липня вивели з ладу 55 ліній електромереж та 790 трансформаторних підстанцій області. 80 населених пунктів виявилися знеструмленими. Найбільше відключень сталося у Верхньодніпровському, Солонянському, Підгороднянському, П'ятихатському, Сарічанському районах та у Кривому Розі. Крім того, рятувальники області здійснили 12 виїздів, щоб прибрати повалені дерева з доріг. Як триває ліквідація наслідків негоди у Дніпрі, про це сьогодні говоримо в нашій програмі. І гість нашої студії – головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови та його заступників Дніпровської міської ради Антон Андрієнко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Розкажіть, як складні погодні умови вплинули на Дніпро? Ну, ви знаєте, насправді, якщо взяти цей період, це літо, воно сильно відрізняється від минулого літа. І якщо навіть порівнювати там з тим, що було 10 років тому, то це вже просто колосальна різниця. Якщо раніше там одна-дві таких досить сильні зливи за все літо було, це було ого-го, то зараз це вже така стає норма, на жаль. Це стосується і Дніпра, і Києва, і інших обласних центрів. Я думаю, всі бачили в новинах те, що відбувається у нас в країні, не тільки. Німеччина зараз потерпає від погоди, Іспанія, Великобританія, дуже багато країн, у нас дуже сильно змінився клімат. І зливи, і град. Зливи, град влітку, інколи сніг випадає. І можна сказати сміливо, що Дніпру пощастило трошки більше, ніж Києву, наприклад. Або там, здається, там Херсон, те, що я бачив в новинах і на телеканалах, в інтернеті. Але все одно, скажімо так, негода дуже сильно б'є, і зливові мережі, в тому числі, які будувалися тільки за радянських часів, там 50 років тому, вони не були розраховані на такі об'єми опадів. Тому все ж таки певні негаразди з такою непогодою у нас є. Розкажіть, будь ласка, а які райони постраждали найбільше? Класично, це НД-район, цей район розташований нижче рівня річки Дніпро, там деякі вулиці розташовані нижче рівня річки Дніпро, тому там були найбільше підтоплення. Звичайно, у нас по місту є там декілька так званих вузьких місць, про які ми постійно знаємо, і в першу чергу, коли очікуються якісь серйозні опади, там додатково прочищається зливова система від сміття, яке потрапляє туди внаслідок діяльності мешканців, скажімо так, і готуємо їх. Це в тому числі є декілька місць в Новокадацькому районі, це на набережній Перемоги в районі Інституту фізкультури. От. Але ну, в цілому можна сміливо сказати, що зливові системи Дніпра впоралися на хорошу оцінку. Розкажіть, будь ласка, а яка ситуація в центрі міста? Тобто ми бачимо, що там ну забагато там буває дощів, коли там єдине місце, вирішується це питання? Єдине місце, яке у нас є проблематичним в центрі міста, це з'їзд Центрального мосту на вулиці Пліханова. Ці проблеми років рівно стільки ж, скільки власне й мосту, тому що його поспішали побудувати під якусь там радянську дату, і коли прокладали зливову каналізацію на з'їзді з мосту, її проклали в півтори рази меншою, ніж вона мала бути ще за радянським проєктом. Тобто, враховуючи те, що там мала лежати труба діаметром 1200, це 1,20 м, там лежить 800. Тобто труба реально в півтора рази менша. І вона ще тоді, за радянськими розрахунками, мала збирати туди більше води. Зараз вона працює на 100% своїх можливостей, вона ідеально чиста, вона там багато разів прочищалася, але
ну, це як взяти стакан і налити там в 250-грамовий стакан пів-літра води. Ну, воно не вміститься. Тому вона працює на 100% своїх можливостей, тому вода йде трошки довше, ніж мала би. Над цією проблемою вже працюємо, вже є проєкт по заміні труби. І плануємо, я думаю, може в наступному році цю трубу замінити на нову, яка буде правильного діаметру і буде швидше прибирати воду з центру міста. Інших проблем в центрі реально немає. Зрозуміло. Наведіть критичні випадки, коли містяни не могли самі справитися із ситуацією. Ви знаєте, ну, знову ж таки, це АНД район, там були такі випадки, коли от на особливо в цих вулицях, де взагалі немає зливової каналізації, ніколи її не було, де вода стояла на дуже високому рівні, там, я знаю, що одна літня жінка, у неї були проблеми навіть з тим, аби купити собі продуктів харчування. Тому діями Амурно-Дніпровської районної адміністрації там доставляли їй продукти, щоб вона могла нормально ці дні прожити. Звичайно, ну, велика подяка ДСНС в Дніпропетровській області. Вони спільно з комунальними службами працювали в АНД районі над відкачкою. У них є багато потужної техніки, яка займалася відкачкою, працювали і Дніпровський відділ, і навіть з сусідніх міст Новомосковська і Кам'янського також привозили додаткову техніку або відкачувати воду в річку Хмілокіш і таким чином відводити її за АНД району. Зрозуміло. Українське радіо Дніпро поцікавилось у мешканця нашого міста, чи достатньо уваги приділяє міська влада ліквідації наслідків негоди. Щепель води села. Як ви вважаєте, чи достатньо робить місцева влада для усунення наслідків непогоди? Ну, оскільки в місті мого проживання, а саме селище міського типу Лихівка, як такових погодних негараздів не відбувалося, то я вважаю, що місцевій владі нічого робити і не потрібно було. Але в інших питаннях вони були досить таки компетентними, і якщо що-небудь і сталося, то вони б швидко відповідально вирішили такі питання. Ніколи. Як ви вважаєте, чи достатньо уваги приділяє місцева влада ліквідації наслідків негоди у Дніпрі? Ну, я скажу, достатньо уділяють. Особливо ліквідації послідствий в Дніпропетровську. Стихійних бідствий, ураганів, дощів, ливнів, ну і снігопадів, звісно. Ксенія. Як ви вважаєте, чи достатньо уваги приділяє місцева влада ліквідації наслідків негоди у Дніпрі? Ні, недостатньо, тому що вони нічого не роблять зарані. Лівньовки забиті, дерева сухі по під'їздами в аварійному стані і ждуть, коли з'явиться хороший дощ, і це все людям впаде на голову. Пан Антоне, прокоментуйте, будь ласка. Є що сказати, є що прокоментувати. Я думаю, що більшість людей побачило, наскільки там за останні 5 років змінився підхід комунальних служб до своєї роботи, до підготовки, до очистки і влітку, і взимку. От мені дуже сподобалось, у нас тема сьогодні більше про дощі, але чоловік розказав про зиму насправді. Там раніше, в день після сильного снігопаду, можна було навіть з дому не виходити і в магазин йти, тому що там продуктів не було. Зараз у нас підготовка до снігу йде ще до того, як він впаде, і зранку рідко, коли дніпряни можуть побачити сніг на проїзній частині. А щодо літа, то ну, я вам можу сказати, от я дуже багато часу провів з комунальним підприємством «Гідроспоруди», яке займається очисткою зливової каналізації. Ну, це постійна безперервна робота протягом всього року. Це вигрібання землі та сміття зі зливових дощоприймачів, це прочистка зливових систем за допомогою каналопромивних машин. І це робота, яка не припиняється. А жіночка, яка сказала, що нічого не робиться, ну, скорше за все, вона просто живе в тих будинках, де за радянських часів чомусь у дворі або на вулиці не була побудована зливова каналізація. У нас чомусь, от, враховуючи те, що досить велика частина міста була побудована на піщаних, намитих, скажімо так, ґрунтах,
не будували взагалі зливову каналізацію. Це була така, знаєте, такий муляж, який робив вигляд, що тут щось є. Насправді це просто дощоприймач, який за задумом радянських інженерів мав дренувати під землю. Ну, це ж пісок, він швиденько піде. Але насправді ніхто не розраховував на те, що туди буде потрапляти, окрім піску, ще й сміття, там, грунти, ще щось. І таким чином вони просто забуваються, не виконують навіть ту роботу, яку планували в радянські часи. Тому це також така, знаєте, задача з зірочкою, коли вже побудоване місто, потрошечку прокладати зливові каналізації там, де їх не було ніколи. А за ці роки, за ці 5 років, там вперше в Дніпрі почали з'являтися зливові каналізації і на Парусі, і в АНД районі, і в індустріальному районі, і на житловому масиві Перемога. Навіть декілька років тому на житловому масиві Птаполя ми побудували систему електронного моніторингу, тому що топольчані дуже переживали, щоб не повторилася трагедія з 90-х років. І була встановлена система сучасного моніторингу за підземними водами, щоб можна було наперед спрогнозувати. Але дякувати Богу за ці 2 роки, скільки вона працює, показники взагалі от ніяких відхилів не показують. Вони от приблизно стабільні протягом усього часу. І дуже далекі від якихось там, таких, що вже треба звертати увагу. Тому все ж таки от хочу завірити, що справді комунальні служби роблять все, що від них залежне, аби Дніпро справлявся з негодою. І, в принципі, якби в Дніпрі були такі бюджети, як в Німеччині, і сталася подібна трагедія, як сталася в Німеччині, то все одно деякі дніпряни сказали, що нічого не робиться, і це все винні комунальники. Хоча, ну, треба розуміти, що змінюється клімат, змінюється погода, змінюються опади, і у нас зараз там зима стала більш теплою, літо стало таким більш, має більше злив. Тому у нас клімат міняється, у нас вже змінюються навіть пори року, у нас вже грудень можна сміливо назвати осінню, а березень назвати зимою. Тому треба просто адаптуватися до таких сучасних, скажімо так, умов життя. А куди можна звернутися дніпрянам за допомогою від наслідків негоди? Звичайно, от будь-які випадки, пов'язані з комунальними службами, це телефон гарячої лінії 732 12 12, він працює цілодобово, і якщо зайти на сайт міської ради, то можна подивитися ще й коди мобільних операторів, є зручно, щоб могли подзвонити як з міського телефону, так і з усіх мобільних операторів, і не витрачати гроші на дзвінок. Тому в будь-якому разі 732 12 12 – це і питання щодо непогоди, і питання щодо, там, умовно кажучи, там, аварійних дерев, обірваних дротів, відкритих колодязів, будь-чого, можна звертатися, і всі ваші питання будуть вирішені. Дякую вам за розмову і за те, що завітали до нашої студії і відповіли на наші питання. Дякую, що запросили. Нагадаю, гостем нашої студії був головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови та його заступників Дніпровської міської ради Антон Андрієнко. І говорили ми про те, як триває ліквідація наслідків негоди у Дніпрі. Ви слухаєте програму «Тема дня» на UA Українському радіо Дніпро. Про погоду на найближчі дні телефоном розповідає начальник Дніпровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаю вас! Доброго дня! Розкажіть нашим слухачам, якою буде погода у найближчі дні? За прогнозом синоптиків нашого Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, на 27 липня, на завтра, Дніпрі і області очікується малохмарно, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура по області вночі 15-20, в день 29-34 градуси. 28-29 липня теж малохмарно, без істотних опадів, 28 липня вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 15-20, день 30-35, і схожий температурний режим, але вітер буде західний вже 7-12 метрів за секунду, збережеться і 29 липня, вночі теж 15-20, день 30-35. Попередня консультація по нашій області на 30-31 липня, теж без істотних опадів, вночі 16-21, в день 29-34. Звертаю увагу, що прогноз на добу, на 2-3 добу
має більшу справжність, чим більш довгостроковий прогноз. Тому при зміні синоптичної ситуації взагалі слідкуйте за нашими добовими прогнозами, в яких буде попередження про ті чи інші зміни погодних умов. Скажіть, будь ласка, цього року мешканці нашого міста спостерігають різну погоду. І торнадо, і град різного розміру. На вашу думку, чому так часто змінюється погода і з чим це пов'язано? Ну, в цьому році, наскоріше, дуже багато було змін, але да, ми бачили і жару, і сильний вітер, і грозу, і град, і шквали. Справа в тому, що в зв'язку з глобальним потеплінням збільшується ймовірність виникнення небезпечних явищ погоди, в тому числі з тих, яких ви прилічили. Тобто більша мінливість атмосферних процесів, більша зміна синоптичних ситуацій, інтенсивне випаровування, значить інтенсивніше накопичення вологи в атмосфері, підвищені волога сама по собі не формує хмари, потрібні ядра конденсації, підвищені вміст забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, пилу, різних часочок, кругом яких формуються опади, випадають і грози, випадають і сильні зливи, супроводжуються грозами, тому що, допустимо, на прогріту територію приходить холодний атмосферний фронт, іде інтенсивне переміщення повітряних мас, і гроза, і град, і багато. Тобто липень цього року, літо цього року не унікальне по виникненню небезпечних явищ погоди. Град, гроза, шквали бувають кожного літа. Просто більш інтенсивніше. Зрозуміло. І ваш прогноз на кінець літа? Чи очікувати дніпрянам на сюрпризи від природи? Ну, попереджуючи серпень місяць, він вже може бути не такий жаркий, як липень, по середньомісячній температурі, але абсолютний максимум температури, який у нас спостерігався 8 серпня 2010 році, майже 41 градус, 501,1, він був саме в серпні. До середини серпня ще може бути жарко і навіть дуже жарко. Друга половина серпня більш прохолодніша, особливо це стосується ночей. В день ще може температура бути 30-35, ночі вже більш прохолодні. Але виходячи з попереднього прогнозу Українського гідрометцентру, можемо сказати, що серпень буде жарким, тому що середньомісячна температура при нормі 21,9 очікується 23 градуси і місячна кількість опадів 33 при нормі 43. Тобто опадів дещо менше, ніж норма, і температура вища норми. Знову ж таки, це середньомісячні показники, які дають загальне уявлення про ту погоду, яка може у нас бутися, а докладні, більш точні прогнози погоди за 1-2-3 доби. Зрозуміло. І на останок нашої розмови ваші побажання тим, хто зараз нас слухає. Я бажаю всім здоров'я і удачі. Це два головних моменти, як на мій погляд, здоров'я і удачі. Все решту можна якось придбати. Здоров'я і удачі. І гарної погоди, так? Гарної погоди – це однозначно. Звичайно, гарної погоди. При будь-якій погоді не втрачати оптимізму і надії на краще. Дякую вам за розмову. Будь ласка, побачимо. Нагадаю, на телефонному зв'язку з нами був начальник Дніпровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Це була програма «Тема дня» на UA Українському радіо Дніпро. І сьогодні в нашій програмі ми говорили про те, як триває ліквідація наслідків негоди у Дніпрі та якою буде погода у найближчі дні. В студії для вас працювали ведуча Анастасія Мандрика та режисер Олександр Сухач. Гарної погоди та вдалого вам дня. На все добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.